Майже 700 надзвичайних виїздів Черкащиною та понад 60 врятованих життів. Це лише за минулий рік. Така статистика аварійно-рятувального загону спецпризначення ДСНС у Черкаській області. Наш Богдан Маруніч продовжує фільмувати роботу служб. Цього разу дізнавався у надзвичайників тонкощі їхньої праці. Про все розповість вам у сюжеті далі. Здоров'я бажаю, товариші рятувальники! Так у рятувальників стартує кожен трудодень. Опісля – добовий звіт та перезмінка. Далі – ретельна перевірка стану службового обладнання та екіпірування. Опісля усіх формальностей, інструктажу, перевірки документів та спорядження на цілодобове патрулювання акваторії Дніпра рушає оперативна група, яка від початку року вже врятувала життя 14 черкащан. Водночас надходить виклик про вибухову знахідку. За лічені секунди піротехнічна група вже в готовності. По тому спеціально для команди «Віка новин» диспетчер служби оголошує навчальну тривогу. Увага! Збір та виїзд. За сигналом тривога. 4 відділення на виїзд. 4 відділення на виїзд. Від сирени до повної бойової готовності майже 40 секунд. Рятувальники встигають одягнути спорядження, підготувати необхідне приладдя та зайняти свої позиції в автівках. За головного тут пан Олександр. Розповідає, його найбільший в області загін спецпризначення налічує 219 осіб. Понад третина складу вже побувала із завданнями у зоні АТО. Аварійно-рятувальний загін спеціального призначення – це унікальний підрозділ, в склад якого входять 5 структурних підрозділів. Ми єдині в області займаємося даними видами робіт, рятування людей на воді, розмінування територій, очистка територій від хімічних елементів, рятування і деблокування людей під час аварії. Володимир віддав службі уже 24 роки. Говорить, родина до вибору професії поставилася з повагою та усі ці роки підтримувала його. Найголовнішим досягненням усередині колективу вважає злагодженість дій та професіоналізм. З дитинства мечтав, так і потрапив. Не пошкодували ні разу? Ні. Колектив злажений, дружній, працюємо від, як кажеться, сцепки. Одне дзвіно випаде – все, колектива немає. Спрацьованість команди підтверджують і інші члени колективу. Не на камеру зізнаються, на службі стали справжніми побратимами. Богдан Маруніч, Яна Гриценко. Віка новини.